Ця доріжка розташована неподалік онкологічного диспансеру. Дорогу до відділення променевої терапії пацієнти долають через небезпечний крутий спуск за недбаними розбитими сходами. Складний спуск, тому що камінці, вибоїни, можна перечепитися і впасти просто. Йдеш в лікарню, несеш якусь їду, стараєшся осторожно, неудобно. Коли особливо проходять дощі, пройти тут максимально і можливості немає ніякої. І цими сходинками йти просто небезпечно для життя. Всі об этом говорять, що от это, що ці ступеньки, що ті великі ступеньки, вони вже багато років розрушені, а ніхто нічого не робить, нужно приймати. Донедавна цією стежкою мало користувалися, бо в нормальному стані були сходи, що поруч. Та вже кілька років, як на території головного медичного закладу краю, можна просто травмуватися. Особливо, якщо хочете дістатися до онкодиспансеру чи третього корпусу, де, за іронією, знаходиться у тому числі й травматологія. Хворі і з обласної лікарні, і всі співробітники, і диспансеру, і лікарні, всі проходять цією, от, так би мовити, стежкою, яка веде і до нашого відділення, на променеві кабінети і на другі корпуси обласної лікарні, до аптеки і на вихід, як то кажуть, з обласної лікарні. Територія обласної лікарні – це 7 гектарів, які так і не можуть упорядкувати. Мовляв, цим сходам уже 30 років. І відколи їх збудували, жоден головний лікар їх не лагодив. Мовляв, обласна рада грошей не виділяла. Тож замість ремонту – закриття. Ми використання сходинок припинили. Ми заварювали труби, там розвішували різні об'яви, що використовувати ці сходи не можна, заборонено. Але труби зривалися, всякі перепони знімалися, і пацієнти все одно ходять. Чому заборонено? Тому що на сьогоднішній день нам не виділяли кошти на те, щоб ці сходинкові марші зробити. Виділили кошти на те, щоб зробити цей сходинковий марш, який йде до поліклініки, по якому єдиному можна пройти. Проте поспішив запевнити, справа таки зрушила з місця. Обласна рада виділила 200 тисяч гривень на благоустрій території обласного медзакладу. І зараз розробляється проєктна документація. Якщо 10 років взагалі ми не могли нічого добитися, то за цей рік ми вже маємо проєкт. І якщо буде все нормально, то протягом кінця цього наступний рік будуть проведені роботи. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Віктор Кривий, Сергій Захаров для інформаційного випуску.